Учні школи номер 12 завітали на 12-й канал. Тут вони побачили, як працюють журналісти, режисери, оператори та дізналися про нові для них професії. Дехто відразу захотів попрактикуватися. Ми зараз на 12-му каналі. Відбувається екскурсія. Я зараз буду питати інтерв'ю в Ані. Сьогодні ми будемо тут. Доброго дня, мене звати Анна. Ще другокласники спробували себе в ролі дикторів. Вони по черзі читали тексти новин. Зізнаються, що це важче, ніж собі уявляли. А не робити помилок взагалі неможливо. Цього дня гості спробували себе і в ролі телеведучих. Ви в ефірі 12-й канал. Мене звати Віка. У мене в гостях Ангеліна, Ея, Софія, Ія, Аня, Богдана. Як виявилось, серед другокласників є чимало охочих в майбутньому очолити телекомпанію. Вони вже мають своє бачення роботи каналу. Мене звати Тимофій. Що б ти зробив, коли б тут був директор? Я б розширив директора місце і зробив більше картин. І ще зробив пароль на дверях. Діти кажуть, що найбільше їх вразила студія. На цій локації вони зробили чимало фотографій, почули про те, як створюють програму і як працюють ведучі. А на згадку про екскурсію вони отримали солодкі подарунки.